Доброго ранку. Восьма година. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» продовжує розповідати про події четверга, 26 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Хмельницький військовий госпіталь визнали кращим серед закладів подібного типу у Збройних силах України. Про це сказав начальник закладу Сергій Мельник. За його словами, нагороду вручив начальник головного військово-медичного управління Ігор Хоменко під час підбиття підсумків за 2019 рік. Нагороду ми отримали від начальника головного військово-медичного управління генерала-майора медичної служби Хоменка. Було підведення підсумків, нарада за рік, і за всіма показниками, починаючи від фінансово-економічної діяльності, лікувально-діагностичної діяльності, профілактичної діяльності і інших служб, які є у Збройних силах, інженерна, автомобільна, ми вибрали перше місце серед таких самих госпіталів, як ми. За рік у військовому госпіталі пройшли стаціонарне лікування 6 тисяч пацієнтів, додає Сергій Мельник. За його словами, функціонує 14 відділень – фізіотерапевтичне, рентгенологічне, хірургічне, травматологічне, неврологічне та інше. Додає, найбільше пацієнтів надходять у травматологічне відділення. В зв'язку з тим, що проходить операція об'єднаних сил на сході нашої держави, і крім того, збільшилась чисельність Збройних сил, збільшилася кількість людей, які поступають в травматологічне відділення, тобто дуже підвищилась травматизм. За що саме Хмельницький госпіталь отримав нагороду і що говорять про нього пацієнти, дивіться в наших вечірніх випусках новин. Біля головної ялинки Хмельницького та різдвяного ярмарку на Проскурівській вчора ввечері встановили різдвяний вертеп та влаштували різдвяний концерт. Про це розповідає кореспондентка Суспільного Катерина Шевчук. За її словами, на святі зібралося більше 200 хмельничан. Біля вертепу облаштували фотозону, а зі сцени лунали колядки. Нагадаю, різдвяний ярмарок у Хмельницькому відкрили 1 грудня, найпершими цього року в Україні. Про це Суспільному розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Працюватиме ярмарок до Водохреща 19 січня 2020 року. Офіційні місця продажу ялинок розмістили в кожному мікрорайоні Хмельницького. Про це каже начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Це вулиця Західноокружна біля зупинки «Катіон» у напрямку Гречан, Львівське шосе 14 біля виставки ярмарку, Тернопільська поблизу зупинки «Завод «Новатор», Інститутська біля будинку побуту та зупинки Хмельницького національного університету, Кам'янецька 112-118 та зупинка «Пандиван», Курчатова, ринок «Ранковий» біля АТБ та спортивно-культурного центру «Пласкирів», Прибузька 2, Панаса Мирного, кінцева зупинка, Старокостянтинівське шосе біля магазину «Вінницький», а також поблизу перехрест вулиці Свободи та проспекту Миру, проспекту Миру, вулиці Марка Кропивницького, вулиць Степана Бандери Зарічанської, вулиць Гарнізона, Героїв АТО, Шевченка, зупинка «Міський суд». 61 випадок порушень правил дорожнього руху зафіксували патрульні поліцейські за ніч, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська. За її словами, це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 67 викликів. Інспекторка каже, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. Нетверезих за кермом патрульні за ніч виявили в обласному центрі двох. Дорожньо-транспортних пригод в Хмельницькому та на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція, не було. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кг 650 грамів, найменша – 2 кг. Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми, а наш інформаційний випуск вийде в ефір о 8:30.